Далі до нас доєднується наживо Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України. Я вас вітаю, слава Україні! Доброго дня, героям слава! І хочу поговорити з вами про проєкт ветеранських просторів, який представили на міжнародному саміті міста регіонів. Розкажіть нам, в чому важливість і головне особливість цього проєкту? Перш за все, хотів би сказати, що на сьогоднішній день створення місцевих ветеранських просторів, хабів і центрів набуло вже максимально великого значення і запиту серед громад. Громадські об'єднання ветеранів ініціюють таке створення, звертаються до нас за відповідними рекомендаціями. Є величезний запит, і тому для того, щоб систематизувати відповідну діяльність і наростити створення ветеранської інфраструктури відповідно по всій Україні за єдиним уніфікованим стандартом, було прийнято рішення розробки відповідного стандарту і подальшої його реалізації. Відповідний проєкт передбачає створення 4 міжрегіональних великих ветеранських просторів. Це місто Львів, Одеса, Рівне і Київщина. На Київщині це, відповідно, Бородянський центр соціально-психологічної реабілітації, який був розбудований, є успішним прикладом реалізації такого проєкту за підтримки президента України. Не так давно він був відкритий, і вже перші ветерани мали можливість відповідно його відвідати і протестувати, надати свої рекомендації до поліпшення його роботи. Також це 20 ветеранських просторів обласного рівня, і відповідно ми проаналізували кількість територіальних громад в Україні з населенням більше 20 тисяч, їх порядка 450, ну і відповідно за такою ж кількістю мають бути створені і відповідно вже регіональні ветеранські центри. Така чисельність, вона забезпечить доступність ветеранів з усіх куточків до цих просторів? Так, для нас дуже важливим доступність і інклюзія, про яку ви говорите, тому на сьогоднішній день ми передбачаємо таку кількість. Вже відповідно по реалізації будемо дивитися і приймати відповідні рішення, чи потрібно буде їх більше чи менше. Але ключовим є те, що ветеранський простір має зосередити максимальний спектр послуг в одному місці. Плюс ветеран війни, повертаючись до цивільного життя, має розуміти, що він не сам на сам, а це принцип пліч-опліч або також рівний рівному. І тому, відповідно, такі центри матимуть можливість забезпечувати ветеранів війни інформаційно-консультаційними послугами, послугами юридичного характеру, соціальної підтримки. Там працюватимуть фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це і фізкультурно-спортивна реабілітація, психологічна реабілітація. Тому максимально великий спектр тих послуг і тих напрямків діяльності, які на сьогоднішній день в рамках ветеранської політики здійснює як і держава, так і області і конкретні громади, мають бути зосереджені в одному місці. Також це і послуги освітнього характеру, це і кар'єрні ментори або радники, які допомагатимуть знайти відповідний фах, підібрати відповідну програму для навчання і подальшому перекваліфікуватися або започаткувати власний бізнес. Та й можливості проведення певних заходів на рівні самих ветеранів, скажімо так, певні заходи по інтересам і так далі. Тому тут дуже важливим є рішення саме доступності для того, щоб неважливо в якій громаді, куди повернеться ветеран, він мав рівні можливості для реалізації своїх прав і законних інтересів і відповідно міг повноцінно інтегруватися в цивільне життя. От ветеран повертається до себе домівку з фронту. А з яких джерел він може дізнатися про ці простори, куди звертатися, і от чи його зустрічають? Як ви плануєте інформувати людей? Ну, перш за все, на сьогоднішній день ми нарощуємо максимально наші інформаційно-комунікаційні системи, такі як «Е-ветеран». Також нами запроваджено єдину ветеранську лінію, телефонний номер 0800-505-217, за якою ветеран війни або член родини загиблого, або родини ветеранів зможуть отримати будь-які консультації, максимальний спектр інформації, якою вони зможуть скористуватися. Також, відповідно, органи місцевої влади рекомендуватимуть ветеранам завітати. Ну і плюс, звісно ж, соціальна реклама і інші доступні методи інформування населення. Плюс, на сьогоднішній день ми спільно з нашими партнерами з МОМ запустили запровадження мапування всіх послуг для ветеранів, тобто створення цифрової мапи, на якій ветеран зможе
доступно побачити, де яку послугу він може отримати, як по всій Україні, так і в конкретній області, в конкретній громаді. І, відповідно, на сьогодні для нас дуже важливо уніфікувати всі можливості за єдиними джерелами, дати можливість доступності до цієї інформації, для того, щоб кожен міг про це дізнатися і, відповідно, скористуватися такими послугами. Пане Руслане, ви кілька разів сказали, що не тільки ветеран, а й його родина. А якими послугами родичі можуть, дружина або батьки скористатися? Да, ну, на сьогоднішній день ми розглядаємо реінтеграцію ветеранів не поодиноко, а, звісно ж, в складі їх родин. Для нас дуже важливо успіх і спроможність всієї родини. Тому, звісно, що всі проблеми, які матиме ветеран війни, це пряме відображення також проблем, які можуть мати його члени його родини. Тому, відповідно, що стосується психологічної реабілітації, однозначно це можливість проходження відповідної реабілітації в складі всієї родини. Тому що ви розумієте, цей дисонанс психологічний, тому що поки військовослужбовець знаходиться на війні, його родина так само переносить тяжкі психологічні переживання і так далі. Тому це стосується і освітніх процесів, це стосується і в подальшому його реалізації шляхом працевлаштування або започаткування ведення власної справи бізнесу. Тому дуже багато успішних кейсів, які пов'язані з сімейним бізнесом ветеранів війни. Так само ті можливості, які на сьогоднішній день ми запроваджуємо в цій частині, вони передбачають і можливості, відповідно, для членів родин. Тим більше, як такий приклад, у нас були запроваджені програми, які сприяли підтримці бізнесів осіб, які були мобілізовані і поїхали на війну, і поки вони воювали, їхні дружини, наприклад, або їхні чоловіки продовжували їхню справу. Тому і такі програми підтримки були. Ну і, звісно ж, ми розглядаємо це питання тільки в комплексі. Чи плануєте ви залучати місцеві громади та міжнародних партнерів от до реалізації, до підтримки цього проєкту? Да, звісно, реалізація системно даного проєкту, вона потребуватиме значних видатків, тому ми вже зараз почали активну роботу з нашими міжнародними партнерами по залученню коштів на такий напрямок. Попередньо маємо багато позитивних відгуків. Більше того, подібні проєкти мали великий успіх і в інших країнах світу, тому досить класно сприймаються нашими партнерами. Ми аналізували світовий досвід. І от, наприклад, Міністерство у справах ветеранів Хорватії, які є засновником і координатором діяльності таких центрів. Тому це однозначно. Більше того, на сьогоднішній день дуже багато громад і міст України самостійно, активно виявляють бажання по створенню подібних центрів. І тут вже наша задача відмодерувати і скоординувати діяльність кожного в цій частині, для того, щоб у нас був уніфікований однаковий підхід і весь комплекс, спектр необхідних послуг міг бути наданий. Ну, відповідно, ми створимо всі умови для сприяння громадам по започаткуванню такого напрямку. Відповідно. І останнє питання. А як, за якими критеріями ви будете оцінювати, чи ефективний, чи успішний цей проєкт? Да, класне питання. Звісно, треба розуміти, що цей проєкт сам по собі – це систематизація ряду проєктів і ряду різних типів діяльності. Да, як я перелічив на початку, він включатиме в себе різні напрямки і різні, відповідно, фахівці працюватимуть з різних джерел фінансування діяльності таких фахівців. Тому, відповідно, були і запроваджені фахівці із супроводу ветеранів війни, і наразі вже зареєстрований державний професійний стандарт, і найближчим часом будуть прийняті відповідні законодавчі нормативні зміни для того, щоб запровадити по всій Україні такий проєкт. І такі фахівці вже працюватимуть з кожним конкретним ветераном за принципом ведення індивідуальної справи, індивідуального кейсу, і оцінюватимуть результативність наданих послуг, чи досягаються необхідні показники, і врегульовуються, вирішуються конкретні проблемні питання, і ми успішно реінтегруємо ветерана. І звісно ж, тоді вже в комплексі ми матимемо можливість, отримавши систематизовану інформацію, дійти до висновку, чи дійсно ефективен такий центр з конкретним наповненням, і, відповідно, вживатимемо всіх необхідних заходів для того, щоб його або поліпшити, або трансформувати і так далі. Пане Руслане, дякую за відповіді. Це був Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів.